Більшість рятувальників 22-ї державної пожежно-рятувальної частини зустріли повномасштабне вторгнення тут, в Очакові. Місто – одне із перших, по яких наносила авіаційні удари російська армія. Того дня, 24 лютого 22-го року, вперше довелось ліквідовувати наслідки бойових дій, розповідає заступник начальника частини Віталій Гришко. Перший день було дуже, звісно, страшно. Ми не розуміли. Ми стояли на пірсі, гасили дебаркадер, там подавали переносний лафетний ствол. І в цей момент військові почали кричати: «Ракета в укриття». Я дивився на море, летіла ракета. Прямо на пірс летіла ракета. Слава Богу, вона пішла в море, метрів 200 від пірсу, від берега, пішла в море. Там така була взривна волна, що рядом десь 100 метрів від причалу положило корабель на бок. Попрацювати рятувальником до бойових дій не встиг Дмитро Поцулай. Найважче, говорить, змиритись із тим, що гинуть люди. Такі випадки запам'ятовуються. Ми виїжджали, нам о 9-й годині ранку прийшов дзвінок, ми виїхали. Після обстрілу постраждалих було двоє загиблих і поранена маленька дитина. І це дуже запам'яталося. Так сказати, дуже було емоційно. Напряг, дуже хвилювалися всі, і було що бачити. Змінилась служба для загону рятувальної станції. Замість порятунку на воді, пожежі та мінно-вибухові травми у людей, говорить начальник рятувального відділення Андрій Петров. Мирний час ми виходили на воду, рятували людей постраждалих, а на даний час обстріли, розборки, люди виїжджають. Профіль змінився. Сказати, що ми втягнулися, не скажеш, тому що воно по-разному. Кожен раз прилітає щось інше, то ракети, то безпілотники. Трохи вже розумієш, куди бігти, де можна сховатися. Або почув, де гучно рвануло, то ти вже розумієш, що це було, навіть вже починаєш розрізняти, що це. Будівлю частини пошкоджено обстрілами. В момент удару рятувальники були на виклику, розповів начальник частини Євген Андріяш. Сюди було 1 січня було пряме попадання, те, що я казав. Це бетонні плити, вони доволі міцні. Це 6-метрова бетонна суцільна плита. Одна була знищена відразу. Під час обстрілів особовий склад перебуває в укритті, облаштованому в частині. Після відміни повітряної тривоги виїжджають на ліквідацію. Втім, це не гарантує, що ворог не продовжить обстріл, говорить Євген Андріяш. Було таке, що підрозділ попадав під обстріли повторно. Тобто хто там, хто де впадав в якісь там ущелі, хто десь там якісь там шукав якісь заглиблення, хто десь під машину лягали, хто десь сидів рядом строєння, то будівлі ми забігали в підвал. Слава Богу, вже, скажімо так, люди вже і в самому Очакові, і наш підрозділ вже більш, як це так не звучить прикро, пристосувалися до умов. Тобто всі вже чують, вже всі розрізняють, що таке вихід, що таке приход, що там є декілька секунд, коли чуєш вихід, що є декілька секунд, знайти хоча б більш-менш умовно безпечне, укриття. 53 рятувальники працюють в 4 зміни, говорить начальник частини. Втім, доба через 3, як раніше, це умовно. Зазвичай, коли там іде обстріл там, або градом, або ще чимось іншими реактивними системами, то займань багато. Тобто може бути 2-3, бувало навіть по 4 займань. І тоді двох машин, просто фізично двох відділень не вистачає, збираємо резервне відділення. Тобто, і коли буває, коли були дні, коли сильні обстріли, то працює майже вся частина. Валентина Гурова, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаївщина.